Читай і подорожуй. Жителів Кіровоградщини запрошують на черговий буккемп. Цього разу екстремальний зимовий. Таборівка буде на березі Дніпра впродовж вікенду з 22 січня. Організатори проєкту Сергій та Ірина Ткаченки говорять, Read and Travel – це перший зимовий кемп для книголюбів і мандрівників на Кіровоградщині. Розповіли, у програмі передбачили неформальне спілкування з письменниками та мандрівниками, цікаві знайомства. Організатори гарантують, буде пізнавально та весело. Особливістю зимового табору стане активний відпочинок разом з екстрім-клубом «Еквітас». Запланували барбекю-вечірку. Їжа буде готуватися на відкритому вогнищі. Крім цього, учасників чекає жива музика, 18 годин цікавих лекцій та майстер-класів, літературні квести та багато іншого. Я сразу согласился, потому что я был на летнем или на осеннем медиакемпе, где мне понравился подход ихний, обучение в игровой форме, и при этом я сразу согласился. Будут две дисциплины основных, которые мы бесплатно продвигаем в Кировограде, это балансборд и слэклайм. Плюс, если будет хорошая погода, плюс будет снег, это снежная битва, с утра будет зарядка, очень экстремальная, даже с теми людьми, которые согласятся окунуться в Дніпрі. Наша мета була зробити цей кемп доступним для широкого загалу і, власне, продемонструвати, як можна без залучення додаткових спонсорських коштів зробити цікавий проект, який буде працювати і після самого табору. Бо зазвичай після таборів діяльність, партнерство учасників переростає у нові цікаві акції, проекти, співпрацю, дружбу. І це найважливіший показник того, що кемп як інструмент освітній, особистісний, він працює.